Росіяни не полишають спроб оточити Авдіївку. За даними Генштабу, тільки за минулу добу там відбили 33 атаки противника. Штурмує ворог зі сходу півночі та півдня довкола міста. Більше про оперативну ситуацію в місті, шляхи логістики та забезпечення наших підрозділів буду говорити з Сергієм Цехоцьким, офіцером 59-ї окремої мотопіхотної бригади ЗСУ імені Якова Гандзюка. Я вас вітаю, пане Сергію, слава Україні! Вітаю, героям слава. І перед тим, як почнемо розмову, у кутку наші глядачі екрану, наші глядачі побачать QR-код на збір для вашої бригади. І розкажіть, на що ви збираєте, в чому є нині потреба у підрозділі? Сама актуальна проблема, не проблема, а те, що дуже потрібно кожний день, цілодобово, кожну хвилину – це дрони. Дрони, які ми на сьогоднішній день навчилися вже монтувати, складати, начиняти вибухівкою. І тому зараз необхідно максимально найближчим часом, щоб це виробництво у нас не припинялось. Навчені хлопці та дівчата цілодобово, повторюю, сидять і складають, начиняють ці апарати, які долітають до ворога і знищують і техніку, і живу силу, і фортифікаційні споруди. Тому прошу долучатися, треба дозібрати, тому що це виробництво ми не можемо припиняти, ми не можемо чекати, поки там десь хтось там щось нам доставить. Ну, виходимо з ситуації самі таким чином. От, ну, кажу ще раз, це все додатково до того, що нам сьогодні поставляє держава по лінії Генерального штабу. От, ну, робимо те, що можемо також. Сьогодні у нас в студії була командир відділення мінометників, 19-річна Валентина Коркішко. Вона добровольцем пішла до армії. Вона разом з побратимами боронить Україну на лінії поряд з Бахмутом. І вона казала, що от якраз вороги інтенсивно застосовують FPV-дрони. Чи є така практика навколо Авдіївки? Так, значить, за минулу добу тільки 70 скидів з дронів було на нашій позиції, це позиції нашої бригади. За сьогодні зафіксовано близько 50. Це тільки скидів. Це не враховуючи, ще дрони камікадзе є, і ще розвідувальні дрони. От, і ця кількість у них постійно тримається на такому рівні, а то іноді і більше. Як тільки, ну, техніку вони зараз використовувати не можуть із-за погодних умов, плюс те, що техніка – це перше, що ми знищуємо на полі бою. От, і за минулий тиждень, мабуть, ну, більше десятка одиниць техніки було знищено. Це і танки, і БМП, і БТРи, і броньована машина «Тигр». От, ну, я вже не кажу про колесну техніку. От. А коли немає цього, то ту ж саму живу силу їх треба знищити. Вони сьогодні навчилися, знаєте, як вони постійно вчаться, міняють методи своєї там наступальних штурмових дій. О, і, скажімо, кожний ворог, навіть одиниця, навіть він один, він несе небезпеку. Тому і треба знищувати. А вони сьогодні там пересувається в наступ уже з таким інтервалом в радіусі 15 метрів один від одного, щоб коли йде враження, тому на кожного треба якийсь маленький дрончик, щоб літав і щось скидував. От, таким чином ми будемо їх скоріше перемагати. Представник оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Дмитро Ліховий в ефірі телемарафону казав, що бої тривають вже у межах міської забудови. Яку тактику використовують? Ви сказали, що вони вже, якщо йдуть, то на відстані 15 метрів один від одного. Але чи вдалося їм в цій міській забудові закріпитися? І які райони вони намагаються тримати під контролем? Ну, значить, дивіться, я вважаю і звертаю вашу увагу, що стосовно безпосередньо Авдіївки і конкретних вулиць, там конкретних якихось об'єктів, які знаходяться в Авдіївці, треба тільки слухати офіційні повідомлення Генерального штабу. Це не тому, що я не знаю, це не тому, що я не хочу вам відповісти на запитання, це тому, що ворог дуже слідкує за нашими засобами масової інформації, любими, в тому числі і там приватними, і державними, і
телевізійними і так далі. Тому скажу так, що де тільки ворог з'являється, він знищується. Командування Збройних сил приймає все, всі необхідні засоби для того, щоб сьогодні ворога вигнати, ворога знищити. І несподіванка для них тільки буде і ще наростає. Тому максимально скажу так, що все знаходиться під контролем командування Збройних сил України. Логістичні шляхи, от наскільки вони намагаються уразити їх і наскільки вдається забезпечувати особовий склад попри це? Я зараз вам скажу, знаєте, ну, не тільки відчуття, а й те, що бачу, ну це все в комплексі. Ворог зараз все-таки в агонії. От незважаючи на те, що їх багато, що у них великий ресурс, що у них там вже їхня промисловість там працює на цей воєнний лад і так далі. Ворог все одно деморалізований. Це треба розуміти. І тут не можна навіть на одну хвилину, скажімо, відчути себе, що ми можемо програти, що ми можемо відступити, що ми можемо там здати Авдіївку. Цього допускати ні в якому разі не можна. Тому що навіть ті полонені, які попадають до нас, вони розповідають про те, що у них там робиться. Ми слухаємо їхні перехвати, ми знаємо практично кожен їх крок в тилу. От, і бачите, що завдяки нашим силам спеціальних операцій і іншим підрозділам дуже потужні наносяться удари, і рано чи пізно це дуже гарно спрацює на нашу користь, на нашу перемогу. Тому всі зусилля треба зосереджуватися на допомозі Збройним силам, всім силам оборони, які сьогодні приймають участь, на консолідації суспільства, хто не може брати зброю в руки, допомагати. Тим, чи можеш, тими донатами і так далі. І дякую всім, хто приймає в цьому участь. От це дуже важливо, тому що ворог, кажу, і це скажи, це як поранений звір, саме звір, який сьогодні абсолютно не розуміючи, що він робить, гатить по всім цивільним об'єктам. Ви дивіться, що вони витворяють. Це треба припиняти. І припиняти можна тільки разом. Не можна чекати, поки до тебе прилетить, тоді я піду захищати своє село чи місто і так далі. То це треба кожний на кожному стовпці кричати, не вилавлювати там всіх на ТЦК, коли це та і так далі. А люди повинні самі розуміти, що якщо ти сьогодні щось не зробиш для цього, то завтра тебе просто прийдуть і ти будеш хотіти, але вже нічого не зможеш фізично зробити. І от в цей момент хочу нагадати, що на екрані ви можете побачити QR-код і задонатити для 59-ї бригади, яка боронить нас в районі Авдіївки. Кожна гривня, вона має цінність і разом можемо допомогти нашим військовослужбовцям відбивати атаки ворога. І тоді на завершення нашої розмови, от за даними британської розвідки, за останні 4 тижні за українськими позиціями в Авдіївці з тактичної авіації по них випустили приблизно 600 керованих боєприпасів росіяни. Як часто відбуваються нальоти? Кожен день і кожну ніч. Причому вони все-таки в них відчувається дефіцит саме таких зарядів, да, саме таких боєприпасів. І тому вони вже почали стріляти більше, вислідуючи, да, там більше отримуючи там якісь розвіддані і так далі. Ну, це ми бачимо по тому, куди вони прилітають, ці боєприпаси. О. Авдіївка, понятно, що просто стріляють і знищують місто вщент. От, а це треба враховувати. Тому ну, завдяки комплексній роботі, яка, кажу, сьогодні там знищуються ті ж самі пілоти їхні на території Росії, оце дозволяє нам, ну, скажімо, відчувати трошки меншість. Але тут той же самий артилерійський обстріли, мінометні і так далі, вони продовжуються регулярно, ну, практично цілодобово. І це, ну, відчувати це, розуміти на собі, це дуже тяжко. І ми розуміємо, чого ми тут робимо, для чого ми це робимо. Але ж вбиває при цьому ще іноді байдужість окремих людей, які думають, що за нас це зроблять, а я там почекаю поки що. Оце я наголошую на цьому. До речі, хочу, користуючись нагодою, сказати, що за останні там декілька тижнів до нас почастішало людей, які з зацікавленістю телефонують і знають, на які посади можна прийти продовжувати, ну, на військову службу в нашої бригади. І це дуже радує. Тому що все-таки
наша оця робота, яку ми робимо зараз по набору, і в тому числі і ваша робота, допомагає. Люди все-таки чують, достукуються, і це дуже важливо. За що вам щира подяка? Вам щира подяка і вашим побратимам за стійкість і за те, що ви нас захищаєте. Це був Сергій Цихоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади ЗСУ імені Якова Гандзюка.